У неділю в день на перехресті вулиць Леніна та Шолома Лейхема учасниками дорожньо-транспортної пригоди стали автомобілі УАЗ і Жигулі. Останній транспортний засіб рухався головною дорогою у напрямку до центру міста. Зі слів працівників ДАІ, водій Жигулів поїхав на червоне світло і здійснив зіткнення із УАЗом, який рухався на зелене світло з вулиці Шолом Алейхема. Постраждалих у ДТП немає. Обидва автомобілі отримали незначні механічні пошкодження.